Система медицинской помощи, которую внедрили в Одессе, станет примером для всей страны. Вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко во время визита в Одесскую область посетил диспетчерскую единого центра 103. Чиновник отметил, одесский опыт первый и очень важный. Одеська область має певні особливості територіальні і відокремлені теж території, питання взагалі доступу, питання швидкості надання медичної допомоги і питання поєднання – це підрозділів екстреної допомоги і первинної допомоги, які можуть співпрацювати. Ми бачимо досвід той, який реалізований сьогодні в Одеській області. Ми зараз цей досвід систематизуємо по всій країні. Напомню, единую оперативную диспетчерскую службу медпомощи открыли в Одессе 21 марта. Ее цель – доступность и скорость предоставления медицинских услуг, независимо от того, в каком районе области живет человек. Зараз вже 90% населення Одеської області підключено до єдиного номера 103. Залишилося підключити 12 районів. Наступний район – це Великоміхайлівський. До 1 липня ми підключимо всі без виключення райони. Окрім того, ми активно дуже йдемо шляхом реформування екстреної медичної допомоги.